Я даю печуню сусіду. Давайте, давайте. Я опускаю праву руку. Такі прийоми використовує шоумен і телеведучий під час проведення не лекцій. Захід пройшов в Олександрійському ліцеї номер 17 в рамках реалізації глобального проєкту дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Спільно до навчання». Наша мета – дійсно залучити дітей до навчання в комфортній і безпечній для них формі, мотивувати їх навчатися, тому що їхній фронт – це освітній фронт, як і наших вчителів, зокрема. Дітки мають навчатися чому? Ну, тому що, по-перше, це запобігає стресу, по-друге, вони мають бути освіченими. Вони мені відповідають на запитання, чому вчитися, і кажуть, щоб здобути освіту, щоб бути освіченим, щоб не робити таких помилок, як наш ворог, і так далі. Друга у нас історія, ми розповідаємо дітям мінну безпеку, власне, як поводити себе, як не наразити себе на небезпеку. Учні говорять, що не лекція – це дійсно повна протилежність до класичної форми навчання. Дійсно не лекція. Ну, на лекції я, ну, і цей, я був на лекції, на дисертації, цей, то там взагалі, ну, не така взагалі атмосфера, як на цій була. Тут це дружньо, тут кожен кожному допомагає, а там просто сидять і всі все конспектують. Атмосфера взагалі, ну, дуже класна. Взагалі це все молодіжне. У нас в школі, в місті, не таке велике місто, раніше такого не проводилось. Для проведення не лекцій були визначені українські школи у 13 містах, зокрема і в Олександрії. На думку освітян, захід якнайкраще сприяє організації навчального процесу в умовах сьогодення. Захід це взагалі сприяє співпраці батьків, дітей та наших вчителів, які працюють в різних навчальних закладах. Цей захід сприятиме тому, що наші батьки, учні, вчителі знайдуть більше спільних тем для обговорення не лише на навчальному закладі, але ж і на рівні сімей. Крім не лекції, для старшокласників команда проєкту «Спільно до навчання» підготувала цікавий квест – активний і пізнавальний. Бігають, ганяють, шукають міни, вчаться розбиратися, де правильне здорове харчування, де ні і так далі. Потім подарунки, фото з педаном, а в цей момент ми спілкуємося, зазвичай створюємо діалог між батьками і освітянами, щоб батьки поставили всі запитання щодо навчання під час війни і отримали відповіді. Що робити, коли немає світла, немає інтернету, як навчатися в онлайні, в офлайні, що буде по теплу, коли канікули. Всі ці питання вони ставлять і отримують відповіді. Щойно мали розпочати квест, пролунав сигнал «Повітряна тривога». Тож всі перейшли в укриття. На такий випадок в команди Олександра Педана був запасний сценарій. Те ж саме. Учні активно відповідали на запитання, виконували завдання. У результаті отримали заряд позитиву і натхнення для подальшого успішного навчання. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини СІБІН.